коли почалася ця трагедія і з'явилася інформація про підпал, першою потворою, яка лайкнула пост про підпал Інтера, був міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Першим. А чий пост? Уявіть собі, я не пам'ятаю автора, але ви можете перевірити. Відповідний лайк йому за це. Уявіть собі Францію, Італію, Великобританію, Штати, будь-яку цивілізовану країну, де міністр внутрішніх справ, який має оберігати громадян згідно Конституції від подібних речей, схвалює відповідні теракти. Чи можна тепер назвати нашу країну країною, яка стоїть на рейках, іде у Європейський Союз, коли ми будемо продовжувати мати такого міністра? Наша політична сила, Соціал-демократична партія, звернулася до наших колег у Європі, до наших представників у Європарламенті, щоб вони засудили відповідний акт, щоб вони вимагали від президента, від парламенту прибрати цього міністра. Друге. Оля, з усією повагою до тебе і твоєї позиції. Це є терористичним актом. Я зачитаю чітке юридичне визначення, що таке тероризм. До речі, від латині терор – жах. Це, мабуть, те, що ви всі бачили тут, коли піднімалися сходами. Картина дуже схожа на картину після підпалу будинку проспілок, де так само було здійснено теракт.